Скажена тварина покусала людину. Домашній кіт покусав господиню, після чого помер. Сталося це 3 березня у селі Ображіївка Шосткінського району. У лабораторії підтвердили страшний діагноз – сказ. Це вже 4-й випадок сказу на Сумщині за поточний рік. Усі люди, що контактували з хворими тваринами, отримують антирабічну вакцину. Ніхао сіньсянь. Сумчани, а ви вже вчите китайську? Мер Сум Олександр Лисенко підписав розпорядження про створення робочої групи з питань співробітництва з китайським містом Сіньсянь. Головою групи призначено першого заступника мера Володимира Войтенко, заступником директора департаменту фінансів міськради Світлану Липову. Також до її складу увійшли представники управлінь підприємництва, освіти, відділу культури, СНВО ТОВ «Керамея», СНАУ, Інституту прикладної фізики, громадської організації «Молодь і підприємництво». Сумський дзюдоїст на шляху до золота здолав майже всіх. У перший день відкритого континентального кубку у Празі, де виступало 354 спортсмени із 42 країн, медаль виборов український дзюдоїст. Це наш земляк Артем Хомула, який у категорії до 73 кілограмів завоював срібло. На довгому шляху до цієї нагороди він поборов угорця, потім здолав дуже сильного австрійця, у півфіналі не залишив шансів білорусу. І тільки у фіналі сильнішим виявився його суперник – італієць Аугусто Мелоні.